Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про екологічну ситуацію у Дніпропетровській області. З нами виконуючий обов'язки проректора з наукової роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Олег Маренков. Олег Маренков – виконуючий обов'язки проректора з наукової роботи ДНУ імені Олеся Гончара. Кандидат біологічних наук, доцент, завідувач кафедри загальної біології та водних біоресурсів, голова Ради молодих вчених ДНУ імені Олеся Гончара, асоційований член у Раді молодих учених при Міносвіти України. Хобі – риболовля. Олеже, я радий вітати вас у нашій студії. Ви у нас тут вперше. Як вам? Комфортно, некомфортно? Як почуваєте? Дякую. Да, дуже комфортно, затишно. Цікава така студія у вас. Дякую. Ну, власне, переходимо до теми нашої розмови. Олеже, кожного року ми спостерігаємо таке явище, як цвітіння водоймів. Зокрема, скажімо, якщо ми говоримо про місто Дніпро, в першу чергу хвилює одноіменна річка. Власне, у чому причина цієї ситуації? Відразу хочу сказати, що таке цвітіння. Цвітіння – це масовий розвиток водоростей. В даному випадку ми спостерігаємо цвітіння синьо-зеленими водоростями. Вони починають масово розвиватися при підвищенні температури, що зараз відбувається у водоймах, і створюють великі скупчення в товщі води. Підбиваються до берега, і на різних ділянках Дніпра ми можемо побачити скупчення зелених водоростей. Коли вони відмирають, вони становляться голубуватого, такого блакитного кольору, що вказує на видову приналежність цих водоростей безпосередньо. Такий масовий розвиток ми спостерігаємо щорічно. Це викликано зміною гідрології Дніпра, зміною температурного режиму, а також... Тобто це підвищення, я так розумію, температурного режиму? Да, так. Раніше ми спостерігали це лише в серпні, потім вже почали раніше і в окремі роки, коли у нас рання тепла весна, то вже в кінці травня ми можемо спостерігати прошарки синьо-зелених водоростей, які потім швидко-швидко починають розростатися та дають масовий сплеск чисельності. Тобто, власне, я вірно розумію, що отаке цвітіння водоростей залежить виключно від того температурного режиму, від тієї температури, яка температура є, скажімо так, критичною чи доброю для них, напевно, да? Якщо вони цвітуть, ну, мабуть, для них це добре, да? Яка температура? Температура – це один із основних чинників, але за рахунок самої температури вони масово не зможуть розмножуватися, оскільки їм потрібно чимось живитися. А для того, щоб вони живилися, їм необхідно споживати фосфати, нітрати, яких є досить багато у воді. І все це в комплексі з малою проточністю створює сплеск чисельності цих водоростей. Це без'ядерні водорості, ціанобактерії, вони розмножуються шляхом ділення і дуже швидко нарощують свою чисельність. Ну, а загалом, скажімо так, на екосистему тої чи іншої водойми, будь-то річка, будь-то озеро, чи, я не знаю, ну, болото там, напевно, є ті водорості, да? Вони складають, власне, основне те, що є в болотах. От наскільки вони впливають саме на екосистему? Вони шкідливі, вони корисні саме для водоймів? Я тут не беру людину. Дивіться, взагалом інші види водоростей, вони є корисними. Вони дають кисень в водоймі, да, вони дають поживні речовини для гідробіонтів. А синьо-зелені водорості, вони є некорисними для водойми, особливо в масовому розвитку. В плані, коли вони створюють масове цвітіння, то створюється прошарок водоростей, який в день продукує кисень, а вночі кисень поглинає, тим самим створюючи дефіцит кисню і може викликати загибель гідробіонтів. Потім, коли температура води знижується восени, ці водорості починають відмирати, скоплюються по березі водойми, осідають на дно. Під час відмирання вони виділяють токсини, які також є небезпечними для гідробіонтів. І взагалом
тоді це негативно впливає на екосистему водойми в цілому. Тобто масове цвітіння сіно-зеленими водоростями не є корисним для водойми. Да, до речі, я не планував питати, але ви згадали таку ситуацію. От я про, скажімо так, корисні водорості, що вони виділяють кисень. Я десь чув таку інформацію, от, ну, відома фраза, що ліси є легенями планети. Але я чув таку інформацію, що це твердження є невірним, і основну масу кисню для атмосфери виділяють водорості. Можете саме підтвердити? Так, саме так. Дивіться, близько 80% кисню нашої планети – це продукція водоростей безпосередньо. І серед цих водоростей десь 60% – це продукція синьо-зелених водоростей. Тобто саме моря, океани і водорості в них, вони є легенями нашої планети. А власне, от той запах, який ми відчуваємо, це, я так розумію, це метан, це що? Це продукти розпаду цих водоростей. Так, це сірководень виділяється під час гниття цих водоростей, а також побічні продукти гниття цих водоростей. При високій температурі, восени, при розкладанні цих водоростей з'являється цей неприємний запах на Перемозі, на Червоному камні, де я мешкаю. Так, да, нам відома ця ситуація. А власне, от ці продукти розпаду, якось їх можна використовувати, скажімо? Ну, не знаю, от я, наприклад, чув, але це, знову ж таки, інформація неперевірна, що ледь не, скажімо, там природний газ можна від тих водоростей отримувати, яким чином? Дійсно, існують технології, як можна отримувати з цих водоростей природний газ, видобувати з них. Також можна видобувати спирти безпосередньо. Існують навіть розробки, де можна збирати ці водорості з поверхні, з прибережної ділянки і потім використовувати в біотехнологічних циклах, тобто переробляти на більш корисні речовини для людей. Да, ви сказали наукові розробки, тобто на практиці, я так розумію, цього зараз немає. Ну, взагалі є. Є ідеї, як їх вирощувати, як їх збирати, як їх реалізовувати. В університеті у нас, наприклад, є кафедра біотехнології, кафедра загальної біології, де ми вивчаємо процеси цвітіння, переробки цих водоростей безпосередньо. І такі технології існують, але вони потребують втілення у життя безпосередньо. Ну, тобто втілення в життя, ми так розумієш, що в першу чергу це фінансування. Так, фінансування таких досліджень, таких розробок, реалізації цих реалізації, ідеї, мабуть, в першу чергу. Знаю, тобто реалізація, напевно, більше коштів потребує, ніж, скажімо так, наукова робота. А от взагалі водорості, да? От знову ж таки, я чесно кажу, я не біолог, я історик за фахом, так що для мене це така досить далека тема, але тим не менше. От для людини водорості, вони є корисними, вони є шкідливими? Чи та ж сама ситуація, як ви сказали, для водоймів? Є якісь корисні водорості, є якісь шкідливі, які це водорості, чим шкідливі, чим корисні? То, якщо брати так, то дивіться, є зелені водорості і зараз на слуху є хлорелла. І там можна загуглити, почитати, там напій з хлорелли, це зелена водорість, зеленого кольору вода. Вона в 90% зустрічається на підвіконні, коли ви ставите там пляшку з водою, щоб полити квіти, да? І на стінці зелений наліт, це хлорелла, 99% це хлорелла. Її використовують для вирощування в культурі безпосередньо і як біологічно активну добавку БАД, да? Використовують в живленні, в спортивному харчуванні. І в сільському господарстві поширено там страусів поять, свиней, корів і таке інше. Це хлорелла корисна. У чому користь? В неї є вітаміни, амінокислоти безпосередньо, які поживні для людини і для тварин загалом. Підвищується яйценоскість у птахів, у курей, да, підвищується продуктивність сільськогосподарських тварин, ну, у людини якби покращується самопочуття, ну, вважається, що ця водорість корисна. Інша корисна водорість – синьо-зелена. Знову ж таки, синьо-зелена – це спіруліна. Колись, ну, років за 20 назад це було зовсім бум, всі там суха спіруліна в аптеках продавалася. Вона є перспективною, до речі, для космічних польотів. З неї виготовляють ну, спеціальні харчові добавки. І спеціально досліджують її в космосі. Вона може переробляти воду, яку використовують космонавти, очищати і виділяти кисень, і містить велику кількість поживних речовин, тобто може заміняти навіть раціон живлення космонавтів. Тобто для людини корисна водорість. Це синьо-зелена водорість корисна. Я думав, ви для якихось двигунів чи щось ні, таке. Ні, це саме можна її споживати і очищати воду, продукувати кисень.
Це ж родичка тих водоростей, які негативні у нас, мікроцистіс, він цвіте в Дніпрі, і це токсична водорість. Ось ця водорість токсична і для людини, і для тварин. Якщо вийти погуляти вздовж Дніпра з собачкою, і ця собачка поп'є води зеленої цієї, вона може навіть отруїтися. І людина, яка ковтне декілька ковтків води з зеленими водоростями, сині-зеленими, також може отруїтися через токсичність цих водоростей. Іноді є випадки, коли люди, купаючись в каламуті цій зеленій, можуть отримати навіть опіки від цих продуктів життєдіяльності сині-зелених водоростей або алергічні реакції безпосередньо. Да, а от ви сказали, що отруїтись може там людина чи тварина, а це доходить до якихось летальних випадків, чи це просто кишкова інфекція? Ні, так сильно ні. Якась? Просто розлад, да. Да, ну і логічне питання, а як з ними тоді боротися? От які шляхи існують? Мабуть, не один це шлях. Да, існує декілька шляхів. Одні з них – це зменшити кількість нітратів, фосфатів і органіки, яка потрапляє до водойм безпосередньо. Це тоді потрібно впливати на миючі засоби, на порошки безпосередньо, на комунальні підприємства, щоб зменшувалась кількість цих речовин, які є поживою для водоростей безпосередньо. Друге – це дуже трудоємко, це затінення водойм. Да? Якщо це, наприклад, водойми-накопичувачі, можна їх просто затіняти, щоб менше було сонця, і водорості не будуть розвиватися. А але це технологічно... яким чином? Яким чином? Ну, в Америці, наприклад, прийшли до того, що роблять от таких розмірів шарики чорні, і висипають просто на зеркало води, водойми, з якої беруть воду для харчових потреб, для питну воду. Це вони стояче, я так розумію. Да, це водосховище, глибоке водосховище накопичувачі води. І темні шари, вони не дають проходити світло, і водорості не можуть фотосинтезувати, і тому вони там не розвиваються. Але це також, ну, дуже трудоємко, це велика кількість цих шарів потрібно використовувати. І кожен рік, я так розумію, це робити. Ми розробили, і це існує така технологія, це боротьба з сині-зеленими водоростями, з використанням природних організмів, які живляться саме ними. В природі живиться сині-зеленими водоростями білий товстолобик. Це така риба коропова, в неї забровий апарат побудований так, що він відфільтровує з води сині-зелені водорості. І таким чином, якщо зарибляти водойми білими товстолобиками, вони будуть споживати сині-зелені водорості і наращувати свою біомасу. Ми розробляємо такі обґрунтування для органів рибоохорони, для місцевих рад безпосередньо, да, для ОТГ, на водоймах, де можна випускати, оптимально заробляти водойми для того, щоб вони споживали сині-зелені водорості. До речі, ми і для Запорізької атомної станції розробляємо такі рекомендації по вселенню білого товстолобика для зменшення цвітіння в теплій воді безпосередньо. До вас дослухаються? Так, да, дійсно, це ми даємо ці рекомендації, і вони їх виконують, і це дає позитивний ефект. З тими, з ким ми працюємо, це дає досить позитивний ефект. І, до речі, якщо випускати білого товстолобика у Дніпро, ми ще переходимо на такий рівень, як пасовична аквакультура. Тобто випустили товстолобика, ми його не годуємо, таке можна і в ставах робити безпосередньо. Він живиться синьо-зеленими водоростями і росте. Наприклад, ну, бачили ж ви, певно, продають товстолобиків на ринку, да? Так, так. Ось на приріст 1 кг товстолобика витрачається близько 30 кг синьо-зелених водоростей. Ось і можна порахувати, скільки цей товстолобик з'їдає для того, щоб вирости безпосередньо. Хочу сказати, що в деяких водоймах-охолоджувачах, наприклад, на Запорізькій атомній станції до 40 кг виростають такі товстолобики. У нас в Дніпрі до 20 виростають. З іншого боку, це говорить і про екологічну ситуацію, в тому числі і ситуацію з цим водоростями, якщо такі товстолобики виростають. То... Ну так, да, багато кормової бази, так. Да. А потім рибалки можуть виловлювати цих товстолобиків, і вони придатні для споживання безпосередньо. А от я чув, знову ж таки, таку інформацію, ну, між людьми таке ходить, що для того, щоб ці водорості якось зменшити їх, так би мовити, ситуацію з їх поширенням, треба якось спускати воду з водосховищ, з водою. От про це можете сказати? Це що, це люди просто так, щоб поговорити, чи як? Це для мене навіть болюча тематика. З одного боку, ми всі кажемо, що Дніпро був з порогами, його зарегулювали, створили каскад водосховищ, і через це йде цвітіння. І деякі агресивно навіть направлені, щоб зливати водосховища і вивільняти ресурси Дніпра. Це вкрай робити не можна. Ми маємо, що маємо. Зараз ми маємо проблемні ці водосховища, але їх можна розумно, екологічно
використовувати та управляти цими процесами безпосередньо, якщо з умом до них підходити. Ми маємо великий запас води, ми маємо зони рекреації, ми маємо розвиток рибальства на цих водосховищах безпосередньо. Да? Якщо ми їх спускаємо, у нас ми втрачаємо великі запаси резервуари води, які каналами передаються на орошення. Да? До речі, Україна в Європі вважається одна з мало води на душу населення приходиться, тобто мало забезпечена ми водою насправді. Якщо ми зливаємо водосховище, ми викидуємо велику кількість прісної води у море, що створюємо проблему в морях. Тобто опріснення, так, опріснення, да. Ми зменшуємо запас водного середовища, ми втрачаємо прибережні ділянки, де мешкають вже різні безхребетні рослини, тварини і таке інше. Ми втрачаємо можливість використовувати уже ті споруди, які побудовані вздовж побережжя, да, безпосередньо. Представте собі, ви будете прогулюватися набережною, да, і у вас буде півкілометра муляки, а потім там тоненький Дніпро буде протікати. Оскільки ми втратимо ці площі, а вже ділянки поблизу, вони замулені. У нас є різні ідеї, розробки, це потрібно робити. Днопоглиблення їх, очищати від заростань, проводити біомеліорацію, заробляти цінними рибами, відновлювати червонокнижні види риб безпосередньо. У нас, наприклад, в акваріумі на Монастирському острові є навіть можливість створити інкуб-цех, де ми можемо вирощувати цінних промислових риб і червонокнижних риб, відтворювати і вселяти безпосередньо в водойму, відновлюючи це біорізноманіття. Тому я вважаю, що моя така думка, і я цю думку притримуюсь, коли навчаю студентів в університеті, що потрібно зі здоровим глуздом використовувати те, що ми маємо. Ці водосховища, ці водойми. Зрушити ті дамби завжди можна буде, якби, да? Але наразі ми не готові до того. Не готові вливати ці колосальні кошти для відновлення минулого Дніпра. Потрібно дивитися. Ну так, почитати Баплана, це середина 17 століття, яким було Дніпро, писав, що ставиш так палку, да, вона не падає від того, що там риби стільки. Так, Олеже, а от я хотів уточнити, от ті заходи, які ви перелічили, да, для відновлення, в тому числі Дніпра, у чому проблема, чому вони не проводяться, скажімо так, можливо, так точечно вони десь і проводяться, але немає такої загальної програми, чи можливо я помиляюсь. Це в першу чергу це все ж таки проблеми фінансування, чи небажання, чи що це? Це комплексне питання, звісно. Ці екологічні заходи, вони потребують великого обсягу фінансування загалом. І це не лише я кажу про наукові розробки, а це фізично там, закупити ту рибу, привезти її, випустити, покосити ту там, траву, яка росте зайва. Да? Також потрібно комплексно підходити саме з програми розвитку регіону безпосередньо. Колись була, наприклад, програма розвитку Дніпровського регіону до 20-го року вона була, програма розвитку саме рибництва та аквакультури. Потім воно затихло, ми працюємо з рибінспекцією, ми надаємо їм біологічне обґрунтування на зариблення. Рибінспекція сприяє цьому зарибленню безпосередньо. Ми восени бачимо, часто показують сюжети про вселення коропових риб, білого товстолобика, білого амура, який виїдає рослинність вищу водяну. Звичайного коропа, да? І все це є потужними ділами, але цього ще замало, насправді, щоб ми отримали такий великий екологічний ефект в майбутньому. Так, Олеже, завершуючи цей блок, я хотів вас спитати, а наскільки сильний антропогенний чинник, тобто людською мовою, наскільки сильний такий от саме людський фактор, тобто наскільки людина впливає на забруднення водоймів, чи в порівнянні з водоростями це є вторинним, чи навпаки, чи людина більш забруднює ці водойми? Ну, загалом, людина і є причиною появи тих водоростей в масовому розвитку безпосередньо, оскільки використовується велика кількість мийних засобів з фосфатами, нітратами. Да? Тобто це все йде вже… Одна людина може зробити набагато більше, ніж вона думає. Зменшити обсяги викиду цих миючих засобів у воду безпосередньо, зменшити викиди органіки в прибережній ділянці, оскільки все це
збільшує евтрофність водойми і сприяє розвитку водоростей. Якщо кожен буде притримуватися таких ось маленьких правил, да, там, помити посуд без миючого засобу, наприклад, да, вибирати пральні порошки, які маркуються, що вони не містять там фосфатів, нітратів, фосфору безпосередньо, то це вже будуть маленькі кроки, які на все місто, якщо масштабувати, то це буде в глобальному плані дуже ефективно безпосередньо. Mm-hmm. Ну і звісно, відпочиваючи на березі річки, не забруднювати її там, де ми відпочиваємо. Ну і шкідливі виробництва у нас тут ДМЗ і Придніпровська ТЕС, напевно, теж. Да, ну ми робимо моніторинг постійний гідрохімічного стану, гідробіологічного стану водойми. Дійсно, вплив підприємств також є, вплив комунальних підприємств. Все це, якщо буде контролюватися на підприємствах більш жорстко, більш екологічні будуть встановлені там технології, да, то в майбутньому ми все ж таки зможемо побороти це цвітіння і все ж таки зменшити напрям кліматичних змін, які відбуваються за рахунок ось всього цього діяльності людини. Тобто антропогенний вплив людини прямий на водойму є. Олеже, дещо до іншої теми, але яка стосується нашої основної теми – це екологія. От мене цікавить, чи з'являються останнім часом у нашому регіону, у Дніпропетровській області, екзотичні види якихось тварин, рослин? Прошу. Так, ну, ми зараз спостерігаємо дійсно зміну клімату і зміну біологічного різноманіття. Ось минулого року на річці Мокра Сура ми знайшли зарості водяного гіацинту. Це гарна, прекрасна тропічна рослина, яка використовується в акваріумістиці, цвіте там синенькими такими квіточками. В чому особливість? Одна рослина вегетативна, тобто просто бронькуючи себе, да, вона може дати 300, 400, 500 дорослих рослин за вегетаційний період. Зиму вона не перезимовує і може загинути. Ну, а якщо вона буде на теплій воді, якщо ми візьмемо тоді, ну, технічні водойми, якісь, де використовується тепла вода, ТЕС, АЕС, да, і туди потрапить, то це буде критично, вона там буде масово розростатися. Як вона потрапила? Із садового центру, де вона була в басейні, її випустили до водойми з водою, і вона почала розростатися. Ну, це добре, що вона, наприклад, попала до водойми, де вона не перезимувала. А якщо вона перезимує і адаптується, тоді вона буде проблемним інвазіантом в цьому регіоні безпосередньо. Боже, я вас прошу, навіть я, чесно кажучи, не розумію. Да, тобто... Проблемним вселенцем, да, агресивним вселенцем, який буде займати території водойми і створювати небезпеку для наших місцевих видів безпосередньо. Mm-hmm. Ще ось на слуху, да, ми вивчаємо, в агроуніверситеті вивчають, це мармуровий рак. Ось це зовсім новинка. Описаний він як новий вид в 2016 році, він описаний, а знайдений вперше в 92-му році. Що таке 30 років для видоутворення? Да? Mm-hmm. Це дуже мало. Як він потрапив? З Північної Америки завезли його родичів мармурових раків як акваріумних рачків. В акваріумі прийшла мутація, випадкова мутація в яйцеклітині. І при розподілі генів вони не розійшлися, і в яйцеклітині з'явився триплоїдний набір хромосом. Ну, загалом диплоїдний. Триплоїдний набір хромосом дозволяє цим самицям розмножуватись без самців. Вони відкладають ікринку, з неї дробиться ікринка, з неї з'являється генетично однорідний, грубо говоря, клон цієї самиці. І таким чином досить однієї особини, щоб вона відтворила цілу популяцію. Кожна з цих самиць починає знову відтворювати популяцію. І у нас в області озеро Котлован на лівому березі, там є локальна популяція цих мармурових раків, які самовідтворюються і розмножуються. А представте собі, якщо вони будуть попадати до водойм, до Дніпра, до річок. Це буде новий вид, який буде агресивно займати території, конкурувати з нашими видами. Він перезимовує у нас. І тобто ми вже спостерігаємо його повністю адаптацію в цьому регіоні безпосередньо. В Європі його загалом запретили ввоз і використання. Одна лабораторія займається в Німеччині вивченням цих раків. Тобто це шкідник, я так розумію? Це шкідник, так. Да. Він, ну, досить однієї особини, щоб
повністю захопити водойму, ну, через деякий час безпосередньо, угу. Да? Одна... Тобто витісняються всі інші види, так? Да, він конкурент ракам, ну, наші то річкові раки такі покрупніші, якщо брати тропічні країни, де він потрапляє, то там види ендеміки, які постійно мешкали на цих територіях, вони зазнали досить суттєвих скорочень через поширення цього агресивного виду, який швидко розмножується безпосередньо. Все це така недбалість, випадкове вселення може створити перешкоди для розвитку нашого біорізноманіття, саме збереження цінних видів, які у нас мешкали, і появи нових, не характерних для нас видів. Зараз ми також спостерігаємо поступово. Тобто, виходячи з ваших слів, ледь не всі нові види є шкідниками потенційними. Вони займають нову екологічну нішу, яка була вільна, наприклад, в середовищі, або починають конкурувати за цю нішу. І оскільки вони лише потрапляють в середовище, якщо вони потрапляють, вони можуть ну, не витримати конкуренції і загинути, але ті, що потрапляють і не загинули, вони займають нішу і нарощують свою чисельність. Це якби сплеск такий йде. Так ми спостерігаємо, наприклад, сонячного окуня. Ще 30 років тому його майже не зустрічалось. А сьогодні в Самарській затоці рибалки сітками ловлять 100-200 кілограм сонячного окуня, такого дрібного, і він всеїдний, він конкурент нашим видам риб безпосередньо. Питання рекреації, тобто відновлення водойми. От які заходи для цього слід провести, з вашої точки зору? У нас, ми так трохи торкалися цього питання, але тим не менше. Узагальнюючи, у нас великий фонд водних об'єктів на Дніпропетровщині. Рекреація – це, звичайно, і зони відпочинку, де люди можуть відпочивати. Для цього потрібно контролювати гідрохімічні параметри водного середовища, зменшувати інтенсивність цвітіння, тобто біомеліорацію вводити. Це біологічними засобами боротися зі шкідниками, з масовим розвитком рослинності, наприклад. Якщо це зростання вищої водяної рослинності, там очеретами, да, то це вселення білого амура, який природно виїдає ці зарості, рязку виїдає, водорості виїдає. Якщо це синьо-зелені, це вселення білого товстолобика безпосередньо. Звичайно, з практичними рекомендаціями ми розраховуємо під кожен під кожну водойму, скільки вселяти, як вони там будуть рости, коли потрібно почати виловлювати, щоб не було дуже масово їх. Да? Це днопоглиблювальні роботи, де це можливо. Це розчистка русел річок. Зараз ми ось також в Павлоградському районі будемо виконувати дослідження саме на розчищення та розробку обґрунтування, відновлення ділянки річки Самара безпосередньо. Це все комплексно там буде проходити. Це створення таких зон відпочинку для людей, створення умов, щоб не було масового скупчення сміття безпосередньо. Да? Ну, ось такі ось заходи для того, щоб ми могли відновлювати водойми. Так, ну і підсумовуючи, головне, що було бажання і було фінансування. Олеж, на жаль, у нас час вже закінчився. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з проректором з наукової роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Олегом Маринковим. На все добре.